Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні на зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі збило 17-річного хлопця. Мешканці одного з будинків міста Миколаєва намагаються відмовитися від послуг міста для людей та вже підписали договір з компанією «Південна». До студії «Радіо Миколаїв» завітали спортсмени, які повернулися з Іспанії, де брали участь у чемпіонаті Європи з тхеквондо. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні, 12 грудня, близько 8:30 ранку на зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. 17-річний Микита Которін з Миколаєва навчається на другому курсі в політехнічному технікумі. Говорить, вранці йшов на навчання. Я йшов на свою маршрутку та переходив дорогу. По призначеному для цього місцю я побачив, що їде вже одна маршрутка з лівої сторони. Вона гальмувала. Я побачив, що спереду мене йдуть люди, вони вже теж переходили, вони вже йшли. Я побачив свою, яка їхала з правої сторони, і вирішив трошки ускоритись і зробив ось так, щоб показати їй, щоб вона мене надовго зачекала. Після чого я зробив пару кроків і вже пам'ятаю тільки, як ускорій мене перебинтовують і щось кажуть, що кажуть поліцейські. Дитячий нейрохірург обласної дитячої клінічної лікарні міста Миколаєва Сергій Чернишов говорить, хлопця до лікарні привезли близько 11:00. При поступленні состояние ребенка було тяжеле. Он не помнив, що з ним произошло. Со слов сопровождающих, он был сбит транспортним средством. При надходженні стан дитини був важкий. Він не пам'ятав, що з ним сталося. За словами супроводжуючих, він був збитий автомобілем. Дитину привезли нам в лежачому стані. Він відповідав на прості запитання. Рівень свідомості було глибоке оглушення. Значить, спілкування з дитиною було утруднено. Був обстежений нейрохірургом, хірургом і травматологом на наявність травм скелета, органів черевної порожнини і черепно-мозкової травми. Було встановлено наявність черепно-мозкової травми у дитини. Дитина була госпіталізована. Наличие черепно-мозгової травми у ребенка. Ребенок був госпіталізован. За 2 години після початку лікування стан хлопця покращився. На момент зйомки у хлопця боліла голова та ліва нога. Він став відповідати вже на питання. Ну, правда, пам'ять до нього ще не повернулася. Наступний огляд хлопця проведуть вранці, 13 грудня. Якщо не буде ніяких ускладнень внутрішньочерепних, то прогнози на одужання сприятливі і дитина повинна відновитися. На відновлення, звичайно, піде певний час і не день-два. Працівники поліції встановили, що водій маршрутного таксі номер 17 був тверезий. Його направили на проведення медичного догляду. Водій говорить, що не впорався з керуванням. Зі слів водія, хлопець перебігав по пішохідному переході, і він не впорався з керуванням, не зміг швидко зреагувати та зупинитись. Зараз тривають слідчі дії, призначено проведення експертиз. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що передбачає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Маршрут номер 17 обслуговує приватне підприємство «Пік». Поговорити з керівниками підприємства журналістам Суспільного не вдалося.
У Миколаєві не можуть порозумітися жителі багатоквартирних будинків. Департамент ЖКГ та керуюча компанія. За адресою вулиця Південна, 33Б, жильці намагаються відмовитися від послуг міста для людей та вже підписали договір з компанією Південна. Хто тепер буде обслуговувати будинок, дізнавалися наші кореспонденти. На зборах співвласників багатоквартирного будинку, які відбулись 2 місяці тому, жителі вирішили змінити керуючу компанію. Будинок на Південній 33В в обслуговування керуючої компанії «Місто для людей» департамент ЖКГ передав автоматично. В них дуже високі розцінки, не влаштовує нас. І робота, вони з 1 вересня мали приступити, а вони не приступили. Нас обслуговував ЖЕК 11, потім в жовтні взагалі нас ніхто не обслуговував до половини місяця. Потім вони там 2 дні прибрали, тут на фасаді будинку, і все. Ми це все їм написали, але вони відповіли – ні, ми все робимо. Відмовитися від послуг керуючої компанії можна, надавши протокол зборів співвласників до департаменту житлово-комунального господарства, в якому більшість проголосує «за». Якщо документ правильно оформлений, протягом 5 днів його мають опублікувати на сайті департаменту ЖКГ або міської ради. До нас були звернення, 2 звернення були від цих власників цього за вище вказаною адресою. По-перше, в обох випадках була надана відповідь, що людям потрібно робити в тому або іншому питанні. Тому після того, як ці будуть зауваження з боку департаменту відпрацьовані, буде розглянуто повторне питання і розміщене на сайті. Мешканці не дочекалися, поки документ з'явиться на сайті. Вони уклали угоду з іншою керуючою компанією. Принесли протокол, де згідно цього протоколу вони вибрали більшістю своїми співмешканцями вибрали нову управляючу компанію, нашу. І ми приступили до виконання робіт. Вони здали, згідно закону, на хранення всі протоколи в нашу міську владу, в департамент ЖКХ, оказалось в кінцевому результаті, що протоколи не були висвітлені міською радою. З моменту публікації звернення на сайті за 2 місяці жильці зможуть обрати нову керуючу компанію, а поки її обслуговуватиме «Місто для людей». На сьогодні тариф для жителів складає 5 гривень 96 копійок. Журналісти Суспільного намагалися отримати коментар від представників керівної компанії «Місто для людей». Під час телефонної розмови заступниця директора з обслуговування клієнтів нам повідомила, що з нами зв'яжеться юрист. Але на момент виходу матеріалу цього не відбулось. Ми будемо стежити за тим, як вирішується ситуація із подвійними платіжними повідомленнями та які з них матимуть юридичну силу. 12 грудня о 12:08 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі 5-поверхового житлового будинку на проспекті Богоявленському. Рятувальників сповістили очевидці, які побачили дим з вікна оселі на 2-му поверсі. На місце виїхали відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України Миколаївській області. По прибуттю рятувальники почали проводити евакуацію мешканців із квартир на нижньому та верхніх поверхів. Загалом вивели на вулицю 16 чоловік. При прибуттю було встановлено в ході розвідки, що йде дим з квартири номер 26. По словам сусідів, там могла знаходитися власниця квартири. За допомогою бензорюкзака було відкрито двері та встановлено, що у квартирі, в одній з кімнат, знаходиться потерпівша. Було виведено на свіже повітря та передано працівникам медичної допомоги. Жінка померла, не доїжджаючи до лікарні від чадного газу. Пожежу локалізували у 12:22 та у 12:23 повністю ліквідували на площі 5 квадратних метрів. Загалом на місці працювали 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Додатково задіяли представників правоохоронних органів та бригаду швидкої медичної допомоги. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Музика.
Сьогодні у Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбувся театралізований концерт «Армія з народом». Музично-концертну програму та сценарій підготував військовий оркестр окремої артилерійської бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Виник якби проект між військовослужбовцями, що зробити такий проект для наших військовослужбовців, зробити подарунок їм на під час новорічних свят, Нового року і поздоровити їх з цим святом. У програмі концерту 15 пісень у виконанні військовослужбовців, виконавців міста та артистів театру. Різна тематика різних пісень, які написані різними рок-гуртами, які їздили, також піднімали морально-психологічний стан наших бойових побратимів, які їздять до сьогоднішнього дня. Це, скажімо, подяка тим батькам, тим воїнам, які перші стали на захист нашої територіальної цілісності і недоторканності України. І велика шана, які перші стали добровольці, волонтери, їм велика шана і подяка. У ролі матері юнака, який йде на фронт, актриса театру Марина Васильєва. Сюжет, безумовно, пов'язаний із нашою ситуацією сьогодні в Україні. Ми не відриваємося від сьогодення, навпаки, ми загострюємо і ситуацію на сцені. Ви подивитесь, у нас є і трагедійні моменти, не тільки позитивні. У нас хлопці йдуть у армію, це дуже добре, це позитивно, і ми це підкреслюємо для того, щоб ті хлопці, які будуть знаходитися у залі, та молодь, яка буде дивитися цю виставу-концерт, замислювалася і над тим, а чому я знаходжуся у залі, чому я не в армії. Послухати концерт прийшов миколаївський художник Володимир Бахтов. Отчасти з патріотичних побуждень, тому що... В якійсь мірі з патріотичних спонукань. Тому що моральна підтримка військовому оркестру потрібна, можливо, більше, ніж якась світська. Як у нагаз, сонце сідає, ніч наступає, домів повертається звезда. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За інформацією Миколаївського гідрометеорологічного центру, у зв'язку з виходом південного циклону на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. 12-го в день опади, переважно у вигляді снігу, вони триватимуть. Не буде, може, такої інтенсивності, але через вітер будемо, скажімо так, буде проходити накопичення снігового покриву далі, а також снігові намети. Тобто, що це значить? Переривання вітру призведе до того, що буде в одному місці багато снігу, в іншому – ні. А це не передбачувано, на жаль. 13-го числа опади поступово вщухнуть, вітер також встигне поступово. І температура і 12-го, і 13-го числа буде близько нуля, як в день, так і вночі. Тобто буде так трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. Сьогодні, 12 грудня, до студії Радіо Миколаїв завітали спортсмени, які повернулися з Іспанії, де брали участь у чемпіонаті Європи з тхеквондо. Двоє миколаївських спортсменів у складі національної збірної команди України з тхеквондо взяли участь у чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся в іспанському місті Марінадор. Вперше спортсмен із Миколаєва здобув золоту медаль. У минулому році друге місце здобула Просвітаєва Віра. От тут ми здобули золоту медаль. Мирзоєв Сімур здобув перше золото на чемпіонаті Європи серед юнаків. Я перший раз в збірній команді серед кадетів і перший раз Я перший раз у збірній команді серед кадетів і перший раз зайняв перше місце. Кожен із п'яти боїв для мене був дуже важким. З них три бої я виграв достроково. Я дуже задоволений. Дякую тренеру за своє досягнення, що я здобув перше місце. І дякую батькам. Взагалі збірна команда України здобула друге командне місце. Це вперше в історії Федерації України. Також в Іспанії відбувся клубний чемпіонат Європи з тхеквондо. Спортсмени з Миколаєва здобули золото та бронзу.
Я перший раз виступив на чемпіонаті Європи клубному серед кадетів і посів перше місце. Дуже сильні суперники були. Із 5 боїв 4 я виграв достроково. Бої були дуже складними, я дрався 4 бої. Бої були дуже важкі. Один бій провів з італійцем і 3 з іспанцями. Найскладнішим був перший поєдинок, тому що було досить незвично. 2 раунди по 2 хвилини. В Іспанії дуже сподобалося. Тренери всі дуже добрі, знаходили спільну мову зі спортсменами з інших країн. Змагання, які відбуваються за кордоном, об'єднують спортсменів зі всієї України. 7 грудня в Києві нагородили подяками Міністерства освіти і науки України переможців та призерів Всесвітньої гімназіади, що відбулася в Марокко. І також наша спортсменка Коптева Єлизавета здобула там 2 місце, серебряну нагороду, і була нагороджена грамотою, почесною грамотою від Міністерства освіти. Спочатку, коли ми приїхали у Марокко, всі говорили, приїхала Росія, Росія, всі називали нас Росією. А коли ми зайняли перше командне місце серед всіх видів спорту, то всі починали нас помічати, говорили Україна, о, це Україна, велика держава. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора.